На майстер-клас прикрашання яєць до свята Великодня прийшла Діана, сестра військовополоненого. Брат зараз знаходиться в полоні, на жаль. Напередодні Великдня хотілося приєднатися до цього великого свята, спробувати те, що ніколи не розписувала сама яйця, щоб настрій собі підняти в ці часи, важкі часи для нашої родини. Це моя родина, моя сестра і її діти. Тому ми тут. Поки що намалювала дві квіточки, а далі зараз приїде до нас вчителька. Щось спробуємо інше, може якесь сонечко. Захід організували для того, аби підтримати та відволікти тих, чиї чоловіки зараз на передовій або в полоні, говорить Олеся Ольшевська, завідувачка відділення психологічної реабілітації та підтримки. Цей захід саме направлений на те, щоб ми трохи якось провели якийсь такий майстер-клас, який буде на користь. Суть така – розслаблення, комфортне спілкування з такими самими людьми, як сім'ї військовополонених. Тобто вони разом, вони з дітьми і вони відпочивають. Десь приблизно 2 години, ми не хочемо нікуди нікого, щоб люди поспішали, тому що це таке творче заняття і вони повинні максимум задоволення отримати. Прийшла з дітьми підтримати дружин військовополонених Олена. Жінка говорить, її чоловік нещодавно повернувся з полону. Прийшла з дітьми, з донькою та сином, і підтримати дівчат, які чекають своїх чоловіків щось з полону, у яких зникли безвісти. Ми прийшли підтримати, тому що ми самі були в такій ситуації. Малюємо писанку, малюнок, не знаю, те, що сходить, приходить на думку. Якось воно все інтуїтивно виходить. Зазвичай просто пофарбували чи наліпку прочепили і все. Але це дійсно дуже цікаво, воно відволікає, ти сконцентруєшся на самому процесі малювання. Міський центр підтримки розпочав роботу із сім'ями військовополонених та безвісті зниклих. Для них створили простір, в якому можна отримати психологічну, юридичну та соціальну допомогу, говорить директор закладу Віктор Мойсеєв. На даний час, так як і сам я учасник всіх бойових дій, всіх те, що проходить зараз, теж я тільки повернувся з війни. І бачу, на даний час дуже потрібна допомога не тим хлопцям, які знаходяться, а їх родинам. І от ми один із варіантів започатковуємо заходи з різними нашими партнерами. І те, що цікаво людям, зараз на даний час сьогодні у нас зібралися родини військовополонених і безвісті. На майстер-класі члени родин військовослужбовців виготовляли великодні прикраси за допомогою різних технік, говорить Олеся Ольшевська. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.